Ми продовжуємо розмову про головне в деталях. Я вітаю всіх глядачів Галичини. Ми працюємо у прямому ефірі. Закликаємо вас бути активними, телефонувати до нашої студії, ставте запитання учасникам або писати коментарі на Галичина на сторінці Галичина ТВ у мережі Фейсбук, тому що тема, яку ми далі будемо розглядати, вона дуже резонансна, напевно, одна з найрезонансніших тем останніх днів. Мова йде про можливі корупційні дії під час закупівлі продуктів харчування для Збройних сил України і не лише продуктів харчування. Ця новина вже спричинила низку кадрових змін у Міністерстві оборони. Про це будемо говорити докладніше з нашими гостями. Отож, у нашій студії Максим Лисюк, голова Івано-Франківської обласної організації Комітет виборців України. Вітаю вас. Вітаю. І Сергій Савчук, волонтер. Доброго вечора. І на відеозв'язку з нами Мирон Дмитрик, військовослужбовець Збройних сил України, експерт Інституту політичної освіти, шеф-редактор інтернет-порталу «Стик антикорупція». Це в минулому. Мирон, раді вас бачити. Доброго вечора. Доброго вечора. І Гліб Канєвський, голова експертної організації State Watch. Вітаємо вас. Добрий вечір. І я пропоную, оскільки інтернет-зв'язок у нас зараз такий нестабільний, почати розмову саме з нашими гостями, з нашими експертами, які на відеозв'язку. Власне, я коротко нагадаю глядачам, що 21 січня з'явилося резонансне розслідування у «Дзеркалі тижня», в якому звинувачували в корупції представників Міністерства оборони. Спочатку це розслідування сприйнято було дуже критично від посадовців. Однак вже станом на зараз маємо дві гучні відставки, і, можливо, вони будуть не останніми. Тож в мене запитання буде до пана Гліба, потім до Мирона. Як ви сприймаєте, власне, чи стали для вас ці публікації новиною, і як ви сприймаєте, сприйняли це все, що відбувалося потім, і як прогнозуєте, на вашу думку, розвиватимуться події далі? Пане Гліб. Скажу чесно, як для громадянина України цей скандал став дуже неприємним, неочікуваним, не хотілося про це навіть думати. А для розслідувача я все ж таки вже 10 років пишу, власне, про бюджетні витрати і, зокрема, про ті самі витрати Міністерства оборони України. Це не стало несподіванкою і, на превеликий жаль, рано чи пізно історія повторюється. Я скажу навіть так, що наше суспільство говорить про реформу закупівель Міністерства оборони від скандалу до скандалу. Тобто у нас регулярно трапляються скандали. Це було після 2014 року, це було після 2019 року і, на превеликий жаль, після повномасштабного вторгнення трапився цей скандал з цифрами. І зараз я бачу, що, в принципі, ми заходимо на чергове коло, коли от політики і пропонують рішення такі швидкі, прості, там, змінити кадри з фігурантів, які були замішані в цих скандалів, когось звільнити, когось призначити. Оприлюднити цифри, да, от зараз вже швиденько депутати запропонували законопроект про те, що треба відкрити цифри на всіх закупівлях Міністерства оборони, які стосуються харчів, речей, при тому, що, власне, до повномасштабного вторгнення всі закупівлі Міноборони і так непрозоро проводились, і так всі все бачили і всі розуміли. Але ніхто не говорить про те, що, мабуть, уже настав час все ж таки поговорити про структурні і системні зміни в Міністерстві оборони, що недостатньо змінювати прізвища, треба змінювати цілі підходи про те, як в самому відомстві формується підхід до бюджетних витрат. Я зараз ще коротко поясню, що я маю на увазі. От після 2019 року, коли повністю в Україні оновилася влада, були такі паростки гарних ідей зробити професійну закупівельну організацію на базі Міністерства оборони, за прикладом, як це зробили в Міністерстві охорони здоров'я кілька років раніше. Там створили таке спеціальне державне підприємство «Медичні закупівлі України», де під контролем міжнародних партнерів, які надають Україні кошти на охорону системи здоров'я, на її реформу, от там створили відомство повністю з професійних людей, з професійних закупівельників. Вони пройшли конкурси, їхня репутація в бізнесі була бездоганна. Вони розуміли, що таке закупівлі, і вони розуміли, чому туди йдуть. Так? Якщо вони їх туди беруть на роботу не схеми організовувати і відкати комусь носити, а саме, щоб закупівлі були прозорими, конкурентними, щоб вони вели діалог з бізнесом, і щоб, власне, бізнес ходив не до міністра охорони здоров'я домовляться, хто що отримає, так, який шмат пирога. А щоб бізнес приходив на ділові зустрічі, власне, до професійних закупівельників з метою лише дізнатися, як будуть відбуватися тендери, які умови участі, і запропонувати свої пропозиції. Ну, за це, звичайно, до таких закупівельників завищені вимоги і щодо
їхньої доброчесності, щодо їхнього стилю життя, щодо їхньої компетенції. Але в той же час медичні закупівлі України забезпечили високі, я б сказав, навіть в умовах України дуже високі фінансові винагороди таким фахівцям. І це себе виправдало. Тому що кілька років ми вже про скандали в Міністерстві охорони здоров'я саме на закупівлях ми не чуємо. А от повертаючись до Міністерства оборони, це намагалися зробити в 2019 році один міністр оборони Загороднюк. Він хотів, він почав, він був недовго, потім прийшов новий міністр оборони Таран. Перше, що зробив Таран, він одразу ліквідував ту професійну організацію закупівель, яку створив на папері Загороднюк, але не встиг її втілити в життя. Да? Таран просто взяв, зразу скасував. Потім, що зробив Таран, він, в принципі, розпустив департамент внутрішнього аудиту. Це той такий структурний орган, який в тому числі підсилювався нашими партнерами по країнам НАТО, щоб там працювали сильні аудитори, щоб там працювали доброчесні аудитори, які попереджали корупцію, да, от попереджали, власне, бюджетні витрати. Тому що коли гроші вже пішли з рахунку Міноборони, то вже, чесно кажучи, пізно вже щось кричати, ай-яй-яй, ну тому що гроші вже пішли, вже там. Як їх повернути потім? Це дуже складне завдання для нашої правоохоронної системи. Тому, власне, от наші партнери працювали, щоб Міністерство оборони був запобіжним, такий внутрішній аудит. Ну, власне, Таран, він і професійну організацію закупівельну зупинив на самому початку, він і внутрішній аудит розпустив. І таким чином ми до повномасштабного вторгнення підійшли, власне, з тим, з чого ми і починали ще в 2014 році. Це незрозуміло, як будуть здійснюватись закупівлі в Міноборони, хто їх буде здійснювати, хто це за люди, чому саме вони. Ну і, власне, вийшло те, що вийшло. Як тільки закрили, а в умовах воєнного стану, це очікувано, це нормально, що закривається в першу чергу інформація про витрати Міністерства оборони. Як тільки от закрили ці витрати, ну, власне, почалося те, що почалось. Я хочу звернути вашу увагу, що це лише один контракт, який побачило суспільство. І, можливо, слава Богу, що якби було там більше таких контрактів оприлюднено, то, мабуть, розчарування було б ще більше. Так. От, і тому, да, і тому от я сподіваюся, вже буду завершувати, я сподіваюся, що зараз піднімуть всі ті напрацювання, які були зроблені з експертами Європейського Союзу, з експертами країн G7 в попередні роки, про антикорупційну програму, яку зараз розробили для НАЗК, де міститься цей перелік заходів, в тому числі професійна закупівельна організація для Міноборони, і внутрішній аудит, і публікація всієї інформації про ціни. Ну, от. І зроблять це системно, щоб, відповідно, не потрапляли більше до Міністерства оборони люди, які, скажімо так, прямо хочуть наживатися на бюджеті відомства. Тобто, на вашу думку, це системна проблема і її можна тільки системно вирішити. Давайте Марона Дмитрика запитаємо, з одного боку, як фахівця з антикорупційної діяльності, з іншого боку, як чинного військовослужбовця, офіцера. Чи для вас стала несподіванкою ця інформація, є оприлюднена в цих контрактах, і як ви на них зреагували? Ну, дивіться, я би хотів з іншого трішки почати. Антикорупціонер вже десь в минулому житті, десь більше 11 місяців тому. Зараз хочу сказати більше як офіцер все-таки Збройних сил України. В цьому, знаєте, що мене найбільше цікавить цьому? В оприлюдненні цих даних? Це яким чином власне інформація про контракти потрапила до журналістів? І головне, чи не міститься в тих же злитих даних інформація, яка може містити, скажімо, інформацію про склади, де розташовані продовольчі склади, в які частини, кількість, там, склад і так далі. Це важливо, тому що ми маємо розуміти, яким чином відбувся витік інформації з Міністерства оборони і чи не містить він там конфіденційну якоюсь інформацію, мається на увазі тієї, яка може розкрити якісь військові таємниці, скажімо так, чи державні таємниці. Якщо цього там немає, і я впевнений, що в Міністерстві оборони є фахівці, і в контрагентів є фахівці, які можуть скласти контракти ці на закупівлю, власне, харчового забезпечення, таким чином, щоб такої інформації не містилось, власне, яка може розкрити там місце розташування військових частин, об'єктів і іншого, можуть зробити таким чином ці контракти, і в подальшому ці контракти завжди повинні бути відкриті.
Це стосується харчування, та це стосується речового забезпечення, закупівлі там обмундирування і так далі. Зрозуміло, що питання озброєння повинно бути таємним, поки у нас йде війна, але після того, після перемоги, ми повинні зробити чіткий глибокий аудит цього всього, всіх контрактів, тих всіх закупівель. Це одна площина, це те, що пов'язано власне з безпекою самих військ. Чи було це для мене несподіванкою? Скажу відверто, ні. Але не хочу знову ж таки нікого захищати, але до прикладу, всі технологічні, я спеціально сьогодні поцікавився, у нас дійсно всі технологічні картки на приготування їжі, ті самі яйця, з яких сміялися, що вони не в кілограмах, вони реально у нас в кілограмах. У нас в кілограмах ідуть в технологічних картках приготування їжі, тому що коли на роту на 100 чоловік готують їжу, ніхто не рахує, що там має бути 20 яєць, наприклад, там, ну, в чомусь. Там реально йде там, в технологічній картці вага в грамах там, чи в кілограмах. Це таке. І не знаю, чи там дійсно та заява, ну, вона прозвучала дуже смішно, так, для мемів купу народила. І чому вона смішно прозвучала? Тому що тут міністр оборони, на жаль, припустився кількох помилок в комунікації з суспільством. Він абсолютно неправильно пояснив, з абсолютно несправильного боку, з наїздом. Тобто першим вийшло важливе питання, те, що він звертається в СБУ, да? Як ці контракти попали до журналістів. Вийшло так, що він погрожує, ну, значить, журналістам цей СБУ, а замість того, щоб оприлюднити правильну, нормальну інформацію. Там сказав, що це там начебто технічна помилка, що це в штуках, тому подібне. Це треба було нормально прокомунікувати. Плюс помилка ще наступна, це запізніла доволі реакція на власне це оприлюднення. В той же день всі причетні того департаменту повинні були бути відсторонені, не звільнені, а відсторонені, призначено службове розслідування, як мінімум. І в подальшому матеріали того службового розслідування повинні були передані до правоохоронних органів, якщо було виявлені ознаки якогось правопорушення, ну, кримінального там, чи будь-якого іншого, якісь фінансові збори. Паралельно самі правоохоронні органи повинні були, і наскільки мені відомо, Національне антикорупційне бюро України вже розпочало розслідування за фактом оприлюднення цієї інформації. І я б дуже хотів побачити ці результати і вже тоді давати оцінку. Ми теж мусимо зрозуміти, що журналісти, на жаль, зеркало тижня, уважно надання, але зманіпулювали все ж таки в своєму розслідуванні, коли вони порівнюють ціну з картоплі там, та в супермаркеті, з супермаркетом. Вони ж не вказують про те, що це враховує також доставку, зберігання впродовж цілого року, щоб ми розуміли. Цей контракт заключається на рік, і ціни не змінюються. Це важлива інформація, і крім того, в окремих фірм-постачальників це так само включає і приготування їжі. Це треба дивитися глибоко цей контракт. Це не тільки просто, що вони закупили там картоплю по 22 гривні. Це може бути, до речі, не картопля сира, та, ну, а це може бути напівфабрикат морожений, вже готовий до приготування, наприклад, картоплі фрі. Це ж треба глибоко аналізувати ці документи. І, як на мене, це дуже маніпулятивно виглядає, коли йде порівняння з цінами там, того ж самого, якогось супермаркету. Треба детально розуміти, про що там йде мова. Знову ж таки, не хочу нікого захищати. На жаль. З досвіду, я не вірю в повну доброчесність, що в нас змінилося, і ну це вже видно. Тобто не один же скандал виник. На жаль, доброчесність не зросла у нас з початком війни серед державних службовців. На жаль, не зросла. Та й в органах місцевого самоврядування, зрештою, так само багатьох. Є набагато зловживань, їх потрібно розслідувати. Не потрібно зважати на те, що начебто журналісти, от теж мені дуже не подобається вкиди від Бутоферм різноманітних, там на, скажімо, там на Віталія Шабуніна, там на інших розслідувачів там, чи організацій, яких звинувачують, що вони начебто таким чином, коли вони оприлюднюють факти корупції, працюють на інформаційно-психологічні операції ворога. Там воно десь таким чином, але вибачте, самі оці чиновники вони працюють на ворога, коли вони
коли вони... Коли вони крадуть, чиняють. Фактично, так, чиняють. Давайте, Марвана, я хочу, оскільки будемо зараз вас відпускати, я хочу зацитувати два уривки з посту сьогоднішнього міністра оборони Олексія Резнікова. Перше, в принципі, він пише те саме, що і ви сказали, що я можу, цитати з поста міністра, я можу не погоджуватися з висновками чи трактовками окремих журналістів, але їхню роботу я поважаю, при цьому є абсолютно неприпустимим, щоб у публічному просторі вільно поширювалися документи оборонного відомства. Але це питання насамперед до посадових осіб Міноборони та ЗСУ. Мого звернення до СБУ не діяльність журналістів, а дії чи бездіяльність посадових осіб. Бо сьогодні може статися витік паперів, що не несуть загрозу, що не несуть загрозу обороні, а завтра щось більш небезпечного для інших людей. Але хочу, щоб ви прокоментували інший шматок його вислову. Якщо у 2021 році багатомільярдний ринок харчування військовослужбовців ЗСУ де-факто контролювала одна компанія, то у 2022 році постачальників вже було 6. На 2023 рік з 14 компаній, з якими велися перемовини, укладено контракти з 8. Це робить систему забезпечення ЗСУ більш стійкою. Саме завдяки диверсифікації постачальників нам вдалося успішно пройти 2022 рік, коли чисельність армії за короткий термін зросла у рази. Цей досвід ми будемо розширювати. Новим завданням є створення правил, які покликані виключити можливість змов та зловживань на місцях між представниками бізнесу та нашпродами військових частин. Пане Гліб, ви як людина, яка вже не перший рік вивчаєте систему, зокрема, таких закупівель, чи правда, що в 2021 році лише одна компанія постачає продукти харчування всім військовослужбовцям? Дивіться, компаній постачало більше, але так вже йде ще з часів Азарова, що, на превеликий жаль, за постачальниками послуг харчування зазвичай стоїть група осіб, які вийшли з цієї системи Міністерства оборони. Раніше це були державні підприємства в структурі Міністерства оборони, які надавали послуги харчування, і, власне, от люди, які працювали в цій системі, вони потім начебто як створили свій приватний бізнес на основі от всього того майна і ресурсів, яке їм якимись шляхами дісталося, в тому числі і після приватизації, якимись іншими шляхами дісталося їм у власність. І от тепер це майно, тобто це різний інвентар, різні склади величезні, там різні бази, воно це все якби кочує від однієї фірми до іншої, які ці фірми, власне, виникають на тендерах Міноборони і надають послуги. Так от, в чому суспільство завжди робило закид Міноборони, що чому до вас на тендери, і це от не тільки в часи Резнікова, це було і до Резнікова, і це було, скажімо так, до Зеленського і попередньому президенту. Суспільство завжди намагається зрозуміти, чому от на такі реально великі тендери Міноборони, ну, для бізнесу цікаві тендери, не приходять відомі мережі, які постачають продукти харчування по всій території України і могли б організувати і послуги харчування, і інше. А завжди приходять от якісь різні маловідомі товки, ну, які, будемо відверті, працюють лише на тендерах Міноборони. Тобто вони, в принципі, ж ніде послуги не надають, там не на приватному ринку, не на яких інших тендерах інших органів влади. Вони от працюють з Міноборони, це величезні контракти, у них є величезна база, яку вони якимсь чином отримали там, знову ж таки, від Збройних сил України ще там в попередні десятиліття. І от оцю систему не можуть зламати, розумієте? Тобто виходить так, що приватному бізнесу це з різних причин невигідно, а вигідно от фірмам, які належать оточенню, що вийшли з системи Міноборони. А просто тут трапляється ця ситуація, коли чиновнику з колишнім чиновником навіть легше домовити, розумієте, ніж, грубо кажучи, там з якимсь великим бізнесом. От там журналісти в розслідуванні згадували Сільпо. Да? Ну вони взяли ціни Сільпо. На мою думку, зараз перед Резніковим стоїть задача все ж таки зробити таким чином, щоб те саме Сільпо там чи інші мережі, не будемо рекламувати одну, щоб вони, власне, могли і хотіли так само прийти і позмагатися от з цією ТОВ актів компанії, так, яка маловідома фірма, але зуміла отримати контракт на 13 мільярдів гривень на харчування військовослужбовців наших. От, щоб великі мережі могли позмагатися з такими місцевими компаніями. І нехай вже переможе краща пропозиція для нашої армії. Дякую. Запитаю, що думка Мирона, який 11 місяців вже харчується за цією системою, які його думки? Ну, харчується. Я, знаєте, перших два, можливо, навіть три місяці, перших два місяці, точно, березень там і там майже весь квітень,
Ми харчувалися, дякуючи волонтерам. Я щось, ну, не знаю, можливо, десь на складах там були там крупи, ті от знамениті різні. Дріб 16, які називають там кірзові, там, ну, такі цікаві армійські. Я скажу відверто, у нас все залежить від підрозділу, все залежить від того, який в підрозділах заступник командира, наприклад, бригади чи батальйону з логістичного забезпечення, з логістики. Все залежить від начпрода, так званого, та, ну, так як колись називали начальника служби. І далі до нижче до підрозділу все залежить від того, хто і як готує їжу на передовій, власне. Тому що це все індивідуально, все дуже по-різному. Так іде постачання у нас, відколи ми, наша бригада Івано-Франківська перебуває в зоні бойових дій з травня місяця, та, ну, з кінця квітня, в нас не було проблем з постачанням, там, скажімо, були проблеми з якістю. Але одразу відбувалася заміна, скажімо, якщо неякісні овочі, там, буряки, картопля, там, якісь неякісні, нам постійно постачальник здійснював заміну без проблем, наскільки мені відомо. Є зараз в достатній кількості будь-якого харчування. Просто, щоб ми розуміли, в день на військовослужбовця Збройних сил України, незалежно, чи це на передовій, чи це на пунктах постійної дислокації, в минулому році вартість харчування одного військовослужбовця становила 120 гривень на день. Це включало сюди, знову ж таки, закупівля продуктів і доставка їх там, і частково десь, як де, і приготування. Якщо це приготування здійснюється, власне, якимось підрядником, з яким є контракт. Але в нас, наприклад, такого підрядника немає на зоні бойових дій. Ми готуємо, у нас є свої кухарі, та, свої їдальні, ну, кухні і польові в тому числі. І зараз, в цьому році, на цей рік, наскільки мені відомо, збільшилась вартість до 145-150 гривень на одного військовослужбовця. І, ну, то ми маємо розуміти, що це величезні кошти загалом по Україні. І не завжди вдається, знову ж таки, все залежить від керівництва цими логістичними підрозділами і, власне, людей, які в них служать. І якість харчування, і, власне, і забезпечення. Ну, умовно кажучи, інколи треба поїхати на склад і вибити якісніше масло, ніж тобі пропонують. Там, та, ну, ми вам говоримо відверто. І коли було і неможливо в бойових умовах зробити так, щоб ти найняв якогось підприємця, і він тобі буде готувати тут їжу, ну, за умовно, та, за гроші. Неможливо це зробити. Але на ППД це ж можливо зробити, так, як і було в після 15-го, якщо я не помиляюсь, року, було введено ж зовсім інші меню, військові підрозділи, власне, підрядники готували їжу, ну, на казармах, там, де пункти постійної дислокації військових частин було, скажімо, Кропивницький, Житомир, там, Рівний, Івано-Франківськ, Коломи і тому подібне. І це дуже складний механізм, насправді, і він дуже часто залежить від, власне, від військовослужбовців. Від військовослужбовців, які, ну, є, власне, ці логістичних підрозділах. І від, повторюю, знову ж таки, від керівництва це логістичної ланки. Я сподіваюся, що після перемоги всі ці контракти, всі ці речі, вони будуть повністю оприлюднені, буде дійсно зроблений аудит. Не виключаю, мабуть, коли повернуся з цивільного життя, як вже громадський діяч, будемо вимагати, щоб цим аудитом займалися не тільки, не зовсім, скажімо так, не тільки українські експерти, а й закордонні фахівці в аудиті, там, і тому подібне, в фінансах і так далі. Це дуже важлива складова буде роботи після, власне, перемоги. Дякую. Дякую, Мироне. Так, мусимо вас відпускати, тому що в нас ще гості. Так, будь ласка, завершіть. Так, завершуйте. Я хотів, будь ласка. Так, я просто, незважаючи на, ну, дійсно дуже зараз хороше забезпечення, в тому числі і державне, і речовим майном, і харчуванням, і так далі. Але все рівно прошу, користуючись нагодою, звертаюсь до глядачів, не забувати донатити на ДСУ, на ЗСУ, на інші сили оборони,
комусь подобається більше, можливо, є друзі в Нацгвардії чи в прикордонних військах і так далі. Донатьте, бо без вашої підтримки все рівно держава в силу всіх обставин, суб'єктивних, об'єктивних, не здатна забезпечити, на жаль, всіма, всім необхідним, всі підрозділи в умовах цієї повномасштабної війни. Без вашої підтримки, без надійного тилу ми не переможемо. А ми переможемо обов'язково, бо я знаю, що ви будете допомагати. Дякую всім. Гарного вечора і спокійних ночей, менше тривог. Переможемо. Слава Україні! Героям слава. Мироне, дякую і за розмову, за участь в програмі, і за те, що ви робите. Мирон Дмитрик і Гліб Каневський були нашими співрозмовниками віртуально. Дякуємо вам дуже. Переходимо до наших гостей в студії. Глядачам нагадаємо, що можна телефонувати вже до нашої студії. Номер телефонів бачите на екрані, якщо ви маєте якісь думки з цього приводу. Нагадаю, Максим Лисюк і Сергій Савчук в нашій студії. Отож, панове, ви прослухали 20-хвилинну, скажімо так, вже експертизу, так, і юридичну, і більш таку професійну зсередину. Чи які ви маєте коментарі з цього приводу? Ну, по-перше, в мене є зауваження до Гліба. Він каже, що закупівлі Міністерства оборони вони є доступними. Насправді, я і громадські середовищі займаються антикорупцією, хоча мій профіль не зовсім антикорупційний. Насправді, закупівлі Міністерства оборони вони є дуже-дуже-дуже умовно відкритими. Тобто, якщо в нас є, наприклад, система Прозоро, ми можемо зайти подивитися, що закуповує державна адміністрація, що закуповує лікарня, то просто зайшовши на Прозоро, ввівши ЄДРПО Міністерства оборони України, ми отримаємо тільки два тендера. Один за 21 рік, чи там не два за 21 рік, і все. Тобто, і про проблеми закупівлі Міністерства оборони, про це говорять дуже багато. Говорять наші американські партнери, які говорять, що не можна скривати, наприклад, там, в 19-му році, там, ну, як сказав Гліб, з чим ним погоджуюся, від скандалу до скандалу в нас піднімається тема відкритості Прозоро. Після чергового скандалу, не пам'ятається, це був 20-й рік, ми були великі там, обговорення, американські експерти казали, ну як можна закривати там закупівлю продуктів харчування. Добре, зараз у нас війна, можливо, там обсяги харчування є закритими для того, щоб ворог не зміг порахувати, скільки в нас військовослужбовців. Ну, добре, ну порахує, скільки в нас військовослужбовців. Сильно це йому не допоможе. Звичайно, є питання в тому, чи в контракті були місця дислокації, чи не були місця дислокації. Ну, принаймні, в статтях, які були опубліковані, вся інформація, яка могла нести якусь загрозу для хлопців, вона була закрита. Ну, вона була закрита публічному просторі, відповідно, хтось на руках міг її мати. І, відповідно, всі закупівлі були повністю закриті. Канцелярія, ну, що би не купувало Міністерство оборони, воно в тій чи іншій мірі було закрите. Максимум, що можна було отримати, це звіт по витрачанню коштів. Ми на такі-то послуги потратили таку суму. І все. І на рахунок то, що Мирон казав, що в контракті там передбачено харчування може бути. Я переглядав контракт, ну, принаймні, та частина, яку його можна візуально прочитати, про харчування нічого немає. На рахунок щодо доставки в зону проведення бойових дій, ну, принаймні, розслідувач вказав, що цей контракт стосується забезпечення тилових частин, а не частин, які знаходяться на нулі. І Мирон підтвердив, що фактично вони все рівно логічне забезпечення нуля, тобто безпосередньо місць дислокації хлопців, які сидять в окопах, в бліндажах, здійснюють військовослужбовці. Тобто постачальник привозить на склад. Склад, відповідно, не знаходиться на нулі. Так, він, звичайно, там 30 кілометрів зоні, але він не постачальник, який постачає продукти, він несе точно такі самі ризики, як звичайний будь-який інший постачальник, який забезпечує продуктами харчування це саме населення, яке лишилося в цій 30-кілометровій, 40-кілометровій зоні бойових дій. Тому насправді дуже такий специфічний контракт, кажу, але цей скандал, він не перший. І, на жаль, з часів повномасштабної війни він найбільш такий з точки зору розрахунку журналістів-розслідувачів, він найбільш такий об'ємний по коштах, які теоретично могли би бути в певній мірі там використані в більш необхідних речах для військовослужбовців, а не просто якби на надлишок контрактів. Ну і ми зараз поговоримо, чому він став таким резонансним, чи це пов'язано з засіданням Рамштайну, яке відбувалося 20-го числа. Пане Сергій, ваші думки з цього приводу? Мої думки надзвичайно прості, тому що це має бути Прозоро. Так, як сказали наші колеги, наші гості, дайте можливість великим компаніям
поучаствувати в цьому тендері, взяти участь і надати, можливо, якісніші продукти, можливо, більш різноманітніші продукти. В них в більшості вже налаштована система логістики, в них більше налаштована система зберігання тих продуктів, можливо, там навіть є якісь певні... можливо, навіть не знаю, як сказати, як правильно їх зберігати, де, тому подібне. І вони навчать наших військовослужбовців, як краще, як економніше, можливо, використати. На рахунок минулого року, те, що у нас от сталася повномасштабна війна, і є ще шість постачальників тих же самих продуктів, ну, говоримо відверто, я спілкуюся не з одним волонтером, навіть не з одним волонтерським центром, але дуже велика кількість людей зараз допомагала літом близько 2-3 місяців. Ну, хлопці реально не мали що їсти. Ну, не було можливості туди підвезти, тобто якимись правдами-неправдами волонтери доставляли людям харчі. А зараз? Зараз цим проблем менше, набагато менше, але є все ж таки проблема, припустимо, з харчуванням, яке не потребує термічної обробки, тобто вогонь і тому подібне. Тому що щось швидко, коли ти десь знаходишся за зоною, коли ти не можеш спокійно розпалити собі вогнище або там ту ж саму бліндажну свічку і там зварити собі макарон або там вжарити кусок м'яса, це нереально. І з цим найбільша проблема. Тобто те, що швидко готується, і те, що не потребує там якихось затрат по часу або затрат по може, як то кажуть, розсекретити позиції тих людей. Те, що ми вже маємо дві відставки, такі резонансні Міністерства оборони, не знаємо, напевно, не будуть не останніми. Про що це свідчить, на вашу думку? І чи це правильно, неправильно? От Мирон говорив, що мало би бути відсторонення всіх і службове розслідування, натомість ми бачимо звільнення. Ну, по-перше, погоджуюсь з Мироном, що, в принципі, та, спершу би мали відсторонити. Але ці відставки, як на мене, це хоч нас війна, і якщо б, наприклад, були відставки міністра оборони, я би це сприймав дуже негативно. Зважаючи, що відставку, ну, фактично, відставку звільнили фактично Хмельницького, який підписував цей контракт, який був заступником, фактично він був директором департаменту закупівель, і звільнили Шаповалова, який якраз був заступником міністра по забезпеченню. На мене це позитивний крок. Позитивний, тому що, на мою пам'ять, це, здається, після корупційного скандалу перша відставка на таких рівнях. Ми можемо згадати сумки Авакова, славнозвісні. Це фактично перший такий величезний скандал по закупівлі. Правда, тоді йшла тема не про завищену ціну, а просто неякісні. Але давайте згадаємо, хто тоді поніс відповідальність? Аваков не поніс. Відповідальність поніс якийсь чиновник, який потім сказав, що він це все бере на себе. Але фактично ні міністерство, ні в кого від міністерства, ні з Міністерства оборони, ні по закупівлях. Всі вийшли, Авакова відпустили, штрафів не було, хтось там один взяв на себе всю відповідальність. Тобто, на жаль, та в умовах війни такі гучні відставки вони можуть в певній мірі там негативно деякий період відобразитися на армії по цій причині, що прийде новий заступник, поки він налагодить, поки він узнайомиться, пройде певний час. Але якщо зсилатися на слова міністра оборони, що постачання зараз відбувається за контрактами ще 22-го року, тобто поки новий міністр війде в курс справи, все-таки забезпечення армії буде. І в принципі в цій ситуації гучна відставка Міністерства оборони, яке фактично зараз є вістром оборони нашої держави через навіть думки про корупцію, є дуже важливим. Давайте ми згадаємо, чого Борис Джонсон подав відставку. Тільки через те, що під час ковіду він зробив в хаті... Вечірку. Вечірку, так. І, тобто, маленька вечірка під час ковіду стала підставою для того, щоб прем'єр-міністр подав відставку, і він, в принципі, не балотувався. То коли тут є все-таки підозра на велику корупцію, а зважаючи на те, що все-таки пішли ці відставки, значить,
Важко тепер вірити словам, а можливо там доставка на ноль, а це річні коливання, а це продукт, який ми маємо довго зберігати. Знову ж таки, я цілком погоджуюся із Левом і з Мироном, якби було в нас якась в ці тендера запустили великі мережі, які мають оборот продуктів, то в них не буде потреби зберігати продукти, тому що все рівно є великі склади, де зберігається картопля. Ну, ніхто ж, ні, жодна мережа не тримає картоплю на своїх складах. Відповідно, логічно, що ця товка, вона також не зберігає всю картоплю на себе в складі. Є великі продовольчі склади, де вона зберігається, звідки вони приїжджають, там фурами забирають. Тому я, скажімо так, не зважаючи на те, що у нас війна, не зважаючи на цю ситуацію, я все-таки таке рішення вітаю, бо це буде дзвіночок для інших посадовців. А чи варто в умовах війни ризикувати своєю посадою і своїм іміджем? Тому що вже ніхто нічого добре про тих чиновників не скаже, бо їх вже звільнили. Вони навіть не мають тепер можливості виправдати себе, тому що вас звільнили під час скандалу, тому що на вас пала тінь цього скандалу. Так, зараз про це ще поговоримо, але маємо телефонний дзвінок. Вітаємо вас в ефірі, доброго вечора. Я слухаю. Слухаємо вас. Сказати? Ви в ефірі, так. Говорити чи ні? Говоріть, ми вас чуємо. Так, от давайте таке запитання. Ви б могли сказати, скільки гуманітарної допомоги розійшлось по магазинах і по бутіках, а не дійшло до тих людей, які воюють на першій, на новій лінії оборони? Мабуть, ти дасть відповідь. Питання... Я думаю, що ви як волонтер, напевно, чуєте часто таке. Так, це питання до доброчесності вже тої особи, яка отримала ту гуманітарну допомогу. Тому що здебільшого є люди, які з хати реально виносять останні, щоб допомогти військовим. Ну, я знаю особисто деяких таких людей. Але є такі, як ви кажете, які недоброчесні, які розійшлися по магазинам, які продають наліво і направо, але дякуючи нашому СБУ таких випадків стає все менше і менше. І якщо ви зараз в магазинах починаєте бачити товари, які закуплені у Європі в мережах або в якихось мас-маркетах, це не означає, що туди продали волонтери, це означає те, що якісь виробники, які знаходились фізично на сході, вони зараз припинили свою діяльність через війну, і тому мас-маркет має десь його закуповувати. Мас-маркет має є дефіцит, їм треба створити профіцит. То, що вони мусять десь це закуповувати. І їм якась хороша мережа дала хорошу ціну. Все. Тобто тому вони будуть з'являтися. Вони будуть з'являтися в будь-якому випадку в мас-маркеті, в маленьких магазинах, тому що в більшість тих маленьких магазинів в цих же ж мас-маркетах закуповується, тому що вони як підприємці отримують від них знижки. Тому це буде, але якщо це таким чином, як я пояснив, це ок. Якщо це буде від волонтерів, я надіюсь, це буде присікатися надалі, те, як є зараз нашим СБУ. Іншими словами, якщо ви бачите в крамниці якісь такі товари, маєте підозри, що це з гуманітарної допомоги, то звертайтеся до правоохоронних органів. Особливо, якщо на ньому написано не для плороду, за волонтерська допомога. Насправді все нам дуже простіше. Можна просто попросити товарну накладну, товарний чек, звідки він куплений, тому що будь-який магазин, він має ці документи, він має документи, де воно закуплено. І від цього вже можна відштовхуватись, чи воно чесним шляхом попало на полиці крамниці, чи ні. Це якщо великі магазини. Якщо маленькі, то вони не мають. Насправді є відомий вислів, кому війна, кому рідна мати. Я теж неодноразово чув про те, що десь там, особливо на початках війни, розказували, що десь там в Яремчі продають гуманітарну допомогу. Ну, видно, що це гуманітарна допомога, люди продають. В нас в Франківську були скандали, коли зловили одного чоловіка, який допомагав одному волонтерському центру, бравши в них допомогу, їхав на базар її продавати. На жаль, для того є правоохоронні органи. І можемо сказати, наприклад, у нас є зараз відставка голови... Хотіла б це запитати, яка Запорізької обласної адміністрації. Запорізької обласної адміністрації, якщо ми згадаємо, то на початку літа був дуже, чи в середині літа вже так, час дуже швидко йде, важко визначити точний період зараз, але був величезний скандал про багатотонну і багатомільйонну крадіжку гуманітарної допомоги протягом декількох довгих періодів.
Єдине те, що я чую від волонтерських центрів, які десь там за собою мали якісь підозри, не, скажімо, недоброчесний розподіл гуманітарної допомоги, їм дуже швидко переставали допомагати, якщо вони не могли нормально відзвітуватися і все решта. Воно буде. Це так само, як є мешканці, які там здають по розміщенню наших військовослужбовців. Які військовослужбовці, які дозволяють собі на позиції вживати алкоголь і заступати в наряди, і фактично в цьому нетверезому стані, неадекватну ситуацію, він все рівно тримає лінію оборони в його побратимі, які спить в окопах. Тобто всюди і завжди, на жаль, були люди, які трошки, скажімо так, я скажу, культурно неадекватно поводяться відповідно до ситуації. Наше завдання не опускати руки, не зважати на це, і далі всіляко старатись допомагати армії. Так само, як от корупційне розслідування, ніби кажуть, не на часі піднімати корупцію, але, на жаль, дуже багато речей почали за рахунок війни, бо багато хто почав займатися різними такими нехорошими речами. От, в зв'язку з цим, у нас 5 хвилин залишається до завершення програми, хочу запитати, ми бачимо відставки, так, але чи в тому числі, як вже сказано було, голови Запорізької адміністрації, щодо якого були різні такі оприлюднені факти. Чи не буде ця відставка крапкою? Тобто, чи буде продовжуватися розслідування, чи йде воно до суду, і чи ми дізнаємося правду? Чи, можливо, от є відставка, і таким чином ніби поставили крапку і забули цю історію? Я думаю, що, по-перше, зараз не НАЗК взяло розслідування. Тобто, все рівно треба буде дочекатись висновків НАЗК. Чи буде хтось посаджений? Я думаю, що не буде посаджений, тому що я процитую слова Юрія Нікіліна, якраз який фактично оприлюднив цю статтю. Він в одному, точніше, Ніколу, перепрошую, він в одному з інтерв'ю сказав, що вони випустили ці матеріали після Рамштайну, щоб не зашкодити Україні по обороні, і до того моменту, поки по цих контрактах не пішли проплати. Тому поки немає факту проплати, ну, заключили контракт. Якась відповідальна особа за закупівлю там, ну, отримає звільнення. Факту фактично злочину не було, тому що ніхто перевищену суму грошей не отримав, ніхто так звані відкати не отримав. Факту злочину немає, тому я думаю, що воно закінчиться на рівні розслідування, на рівні якихось підозр, потім, можливо, будуть тягові засідання, але важливий момент в тому, що певна група чиновників, які мали чи які займалися якимись корупційними речами на найвищому рівні, чи які десь мали намір, так, рік уже війні, а тепер ми вже можемо попробувати десь щось робити, вони присадують. Тому що, знову-таки, звідки взявся договір? Значить, хтось в Міністерстві оборони, хто має доступ до документів, побачив всі ці цифри, сказав, я перепрошую, але в умовах війни цим не можна займатися. Вийшов на журналістів і передав матеріали. І взагалі більше журналістських розслідувань скандальних, які пов'язані з закупівлями і перевищенням сум, вони якраз так і появлялися. Просто знаходили свідома людина в департаменті чи якісь установі, яка просто брала, ксерила документи і інсайдом передавала журналістам. Бо інакше такі речі вони просто не вспливають. Тобто ви вважаєте, що це піде на користь? Принаймні стане якимось запобіжником, засторогою для інших чиновників? Ну, скажімо так, як мінімум будуть більш уважніше дивитися на контракти і більш думати, чи варто прописувати якісь можливі корупційні складові в контрактах, чи все-таки не на часі. Пане Сергію, як ви вважаєте, чи буде продовжене розслідування і чи буде судовий вирок? Я дуже надію, що продовження розслідування все ж таки буде. Тому що одним таким випадком, я думаю, ми не обійдемося. Тому що зустрічається доволі часто випадки, коли підняття прапора коштує близько 10 тисяч гривень. Хоча і прапор, і флагшток, в принципі, є у обласній раді. І оце не єдиний. Якщо це дати йому, не дати надати правильного розголосу і не наказати тих людей, які притягнути до відповідальності тих людей, які в принципі мали би її понести, я думаю, люди будуть розуміти, що можна далі так тим займатися. Можна далі розкрадати, можна далі писати завищені ціни на будь-які послуги. І в ідеалі це
після війни, звичайно, має бути окремий орган, який буде це контролювати, який контролювати буде ці закупки. І це він має бути абсолютно незалежним. Тому що і в ідеалі, можливо, там створений на закордонній якійсь основі. Тому що якщо не буде контрольного органу, воно далі буде продовжуватися. На цьому ставимо три крапки, тому що будемо відстежувати, як розвиватиметься ситуація надалі. Дякую вам за цю розмову, дякую глядачам, які нас дивилися. Мирного, спокійного вам вечора, бережіть себе, бережіть Україну і попри все не втрачайте віру в Збройні Сили, допомагайте, хто чим може. Побачимося в наступних програмах, щоб далі говорити про головне в деталях.